На плацу обласного збірного пункту вишикувались резервісти Збройних сил України. 80 чоловіків із різних куточків Тернопільської області урочисто проводжали на полігон, розташований на Рівненщині, де відбудуться військово-тактичні збори навчання. Усі вже мають бойовий досвід, адже раніше проходили військову службу – строкову, контрактну чи по мобілізації. Ці люди дійсно патріоти своєї держави, зголосилися пройти збори в тих військових частинах, де вони раніше служили. Військова зобов'язана, знаходячись вдома, по виклику або по запрошенню військового комісара, прибуває на збори, проходить ці збори певну кількість часу і повертається додому. Приїхав по повісті, тобто на збори. Ще раз побачити своїх побратимів, з якими був на передовій. Ну, як то кажуть, покращити свої навики, може щось цікаве, нове нам розкажуть або щось, навчуть щось. У мене був позивний маестро в свій час, там, тому що в мене на одному плечі був калаш, на другому гітара. Кілька секунд до вибуху маєш. Дещо з'являється смертельний дарунок, глибше, у землю, бо це порятунок. І кожен плекає надію маленьку. Скоро побачите матір стареньку, немов дитяти мале пригорнутись і тихо промовити «Я повернувся». На успішне проходження зборів військовослужбовців-резервістів поблагословили священники. Такі військово-тактичні навчання цьогоріч проводитимуть вже не вперше. Всі повернулись додому, слава Богу, живі та здорові. Отримали певний маленький соціальний пакет тих пільг, які обіцяє держава. Це і відшкодування середньомісячної заробітної платні, і кошти на відрядження, і обмундирування, і безкоштовне харчування. Тому переважна кількість чоловіків, вже зрозумівши, що вони не їдуть на війну, зодно проведено на ТО, їдуть просто відновлювати свій бойовий вишкіл.